Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 жовтня середи. Сьогодні у випуску. Відкриті люки в обласному центрі тепер виявляє спеціально створена комісія. Прокурор області провів спеціальну прес-конференцію щодо останніх гучних кримінальних справ. Листопад став золотим для сумських спортсменів з єдиноборств. Відкриті люки в обласному центрі тепер виявляє спеціально створена комісія. Колодязі відразу ж закриватимуть. Так міська влада намагається убезпечити сумчан від нещасних випадків. Комісія працюватиме щоденно протягом 2 тижнів. До її складу увійшли комунальники та представники усіх організацій, які мають колодязі підземних технічних комунікацій. Міськводоканал, шлях Рембуд, Сумижитло, Коменерго, Укртелеком, Сумигаз та Сумиобленерго. Тільки за перший день роботи посадовці виявили 39 відкритих люків. На території тільки Курського мікрорайону було виявлено 6 відкритих колодців, які принадлежать Укртелекому, 23, які принадлежать Горводоканалу і 10, які принадлежать Сумитеплоенерго. За словами начальника міського управління інфраструктури, проблема із відкритими колодязями не нова. Її причина – у банальному розкраденні металу. На протяжении, да, сколько, 7 лет я работаю в горисполкоме, вопросы люков стоят постоянно, потому что люки, извините, воруют. Это металл. И это приезжают не из Кировограда, не со Львова, это наши сумчане. Вот, поэтому, ну, тут как бы, опять же, возвращаемся к вопросу там, культуры, поведения, там, этики там, или заботы о ближнем. У Сумах близько 20 тисяч каналізаційних колодців. Закривати їх мають ті, у кого вони на балансі, пояснив Ярослав Куц. А контролюватиме роботу міська інспекція з благоустрою. Дмитро Сьомененко, Володимир Корольов, АТВ. Прокурор області провів спеціальну прес-конференцію щодо останніх гучних кримінальних справ. Мова йшла про затримання сумського маніяка, виправдання судом присяжних звинуваченого у тяжкому злочині та зарплатні борги. На Сумщині суд присяжних вперше в Україні виніс виправдальний вирок 20-річному Олександру Бондаренку, визнавши його невинуватим у справі вбивства 2 односельчанок. Однак прокуратура із цим не згодна. На мою точку зору, прокурор не був переконливим в судовому процесі. Я не хочу коментувати рішення суду, тому що може це розцінюватися як тиск на суд в подальшому, який буде розглядати нашу апеляцію. Але апеляція з цього приводу подана. Я вважаю, що наші аргументи є переконливими і ми будемо відстоювати свою позицію. У справі сумського маніяка, який з метою пограбування вбив 2 бабусь, з'явилися нові факти. Виявляється, ще влітку міліціонери затримували його за підозрою у зриванні золотих прикрас жінок, але відпустили, відбувшись формальними процедурами. Непрофесійна поведінка окремих працівників міліції дала можливість безнаказано вчиняти і наступні злочини. Але професійна підготовка – це вже ж виходить за межі компетенції і моєї, і вашої. Ми ж не можемо сказати, що хтось грамотніший, а хтось зовсім не грамотний. Ще одна гучна справа – звинувачення прокуратурою нафтотранспортної компанії у незаконному використанні корисних копалин. Якщо державне підприємство покаже нам балансові відомості, що воно зберігає витіснену нафту у себе на обліку, на своїх складах, сховищах, чи в законному порядку передало на переробку, то, звичайно, ніяких питань, жодних питань до цього підприємства в нас немає. Тобто не стоїть питання сказати, що це крадії, стоїть питання розібратися і довести, що державне підприємство використовувало державні ресурси за належністю. Сумщина продовжує лідирувати в Україні по заборгованості із виплати зарплати. Станом на 1 січня цього року сума складала 58 мільйонів гривень. Найбільші боржники області – підприємства, що давно не працюють, такі як Селмі та Центроліт. І це головна проблема. Зменшення заборгованості по заробітній платі суттєво не зменшилось, не відбулося. Тому 100 кримінальних проваджень, які порушені, 105. Питання щодо відкриття кримінального провадження відносно керівника Державної архітектурно-будівельної комісії прокурор переадресував до обласного управління МВС, яке проводить слідство. Але при цьому зазначив, поки звинувачення нікому не висунуто. Ігор Тільцов, Руслан Павлов, АТВ. Міністр доходів та зборів вперше за історію служби провів інтернет-засідання з представниками бізнесу усіх областей України. Свої питання високопосадовцю мали змогу поставити і сумчани. Телеміст з міністром та членами громадських рад при податкових влаштували, аби озвучити проблеми, що хвилюють і посадовців, і бізнесменів. Начальник головного управління Міндоходів області запевняє, йому важливо знати реальну картину, адже від успішної роботи бізнесу залежить наповнення бюджетів усіх рівнів. Ми частину проблем знаємо, частину проблем не знаємо, але хочемо ці проблеми почути для того, щоб їх вирішувати. Не знаючи про проблеми, вирішити ми їх, звичайно, не зможемо. Тому це діалог, в діалозі ми з'ясовуємо якісь проблеми, якісь негаразди, і тоді вже розробляємо заходи по їх вирішенню. Представники областей по черзі озвучують міністру своє бачення податкового законодавства, наголошують на зменшенні документації, скороченні звітності та розвитку електронних сервісів. Міністерство доходів і зборів приділяє велику увагу інституту громадських рад. Вважаю, що це ефективний майданчик для пошуку найбільш оптимальних рішень для досконалення податкової і митної системи. За будь-яких умов роботою податкової будуть задоволені не всі, констатують посадовці. Завжди проти нововведень виступають бізнесмени, що уникають сплати податків, створюють тіньові схеми. Кошти, які мають йти там на парки, на лікарні, на ліки, на дороги, на інфраструктурні проекти, використовуються не за призначенням, відводяться до конверти. Тому тільки такі люди, мабуть, що мають підстави на нас скаржитись. Водночас, проводячи регулярно зустрічі з громадськістю, я можу сказати, що в нас є повний діалог. Пропозиція, яку міністру озвучили усі регіональні підприємці, знизити єдиний податковий внесок. Олександр Семченко теж долучився до обговорення і повідомив, що триває робота над зменшенням кількості періодів сплати цього податку до одного разу на рік. Ігор Тільцов, Анастасія Клименко, Руслан Павлов, АТВ. «13 листопада – Міжнародний день сліпих. На Сумщині людей із вадами зору кілька тисяч. Вони щодня стикаються із цілою низкою проблем – соціальних, матеріальних та побутових. Як жити у темряві, але не втратити себе, дізнавалися наші журналісти. Сліпота – одна з найтяжчих форм інвалідності, бо забирає 90% можливостей здорової людини. Пана Анатолія недуг не зломив. Сьогодні під його опікою понад 2000 мешканців Сумщини, таких саме, як він. Мені зараз 67 років. В 20 років я совершенно став незрячим. Сім'я підтримує, друзі, товариші. І коли я прийшов в общество сліпих, я знайшов себе на місці. Я був робочим, в других руководящі должності займав. Думаю, що я був за всю життя в якійсь степені полезен. Дістатися з пункту А в пункт Б для інвалідів по зору – неабиякий іспит. В обласному центрі лише один світлофор оснащений звуковим сигналом. До того ж, у громадському транспорті рідко озвучують зупинки. Сумські незрячі зізнаються, коли живеш наосліп, очима стають рідні, спеціально навчені собаки, а якщо пощастить – небайдужі перехожі. Сложности большие, особенно у людей, которые тотально слепые или с остатком зрения. Не всегда люди откликаются, думают, что раз он не на коляске, без костылей, а всего какая-то белая палочка, он разберется и сам. Бывают и такие. Но есть очень порядочные, приличные люди, которые помогают. 16 сумчан щодня долають подібні перешкоди, аби дістатися роботи. В обласному товаристві сліпих для них вже 65 років відчинені двері. Картонажники, пакувальники, складальники, попри відсутність зору, завдання виконують швидко та на совість. На данный момент на предприятии собирают работники скоросшивателей, частично выпускаем туалетную бумагу. Мы перематываем и пакуем. Мы приступили к переработке крышек бутылочных, которые, собственно говоря, потом будут по новой, скажем так, перерабатываться. И на данный момент люди наші задействовані. Працюють, коли є замовлення, тому замість сотні на підприємстві менше 20 інвалідів. Для них робота – справжня радість, бо доводять усім і собі, навіть з вадами зору в змозі принести користь іншим. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. Листопад виявився по-справжньому золотим для сумських спортсменів з єдиноборств. Спочатку перемоги на обласному чемпіонаті з ММА, потім золото Кубку губернатора з Панкратіону і 3 бронзи на всеукраїнських змаганнях з бойового самбо. На Сумщині відбувся перший в історії області чемпіонат з ММА, де взяло участь більше 100 спортсменів змішаних єдиноборств – рукопашний бій, кікбоксинг, греплінг. Получилось у наших ребят выиграть этот кубок. У нас 13 первых мест. 9 золотих, 4 срібних, 5 бронзових нагород. Такий врожай медалей зібрали на Кубку губернатора з Панкратіону, де розігрувалося 30 комплектів нагород юні вихованці обласної ДЮСШ Міністерства освіти та науки. Одну схватку виграв на болевой, а 2 схватки по очкам. Мне нравится этот вид спорта. Хочу быть самым сильным человеком на планете. Нагороди вдалося вибороти і дорослим спортсменам. Бронза чемпіонату України з бойового самбо поїхала до Сум. Суперники серйозні, це саме самбісти, які тренуються по самбо вже не 1 рік. Майстри спорту, заслужені майстри спорту, чемпіони України по самбо. Чемпіонат України став відбірковим до чемпіонату світу з бойового самбо, який незабаром пройде у Москві. Ігор Тільцов, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Далі на вас чекає цікава та корисна інформація. До зустрічі!